Всім привіт, мої любі. Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз продовження концерту «Берегині». В одну частину все не вмістилося, тому слухаємо далі. Це чудовий концерт. Молодиця, як та гандля білого.
соловки ми словами, чи любив, чи чарами, чи соловки ми словами. Анталушка, Анталюка, Анталіла яблука, Анталіка, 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 молодичка. Анталіка, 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 молодичка. Awesome.